Олег Проданчук представляє компанію із виготовлення термопласт-автоматів. У команді більше 10 працівників. Чоловік говорить, найбільший виклик, із яким нині зіштовхується компанія – це нестача кваліфікованих кадрів. Нам бракує працівників як у сфері металообробки, так і у сфері переробки пластику. Ми відкриті до пошуку нових працівників, ми готові навчати. Це основна проблема. Зрештою, зі всім справляємось, працюємо, потихеньку розвиваємось. Аби отримати відповіді на питання, чоловік взяв участь у форумі «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». Сюди підприємці завітали задля обміну досвідом. А представники влади, аби почути нові ідеї щодо розвитку малого бізнесу. Це фактично форум для комунікації з владою саме дрібного малого бізнесу. Сьогодні тут запрошені різні підприємці, сьогодні запрошені власники кав'ярень, власники перукарень, власники стоматологічних кабінетів і такого роду підприємства. Це насправді дуже активні люди, ті люди, які займають як і дуже активну громадську позицію, так і люди дуже активні в розвитку власного бізнесу. Це самозайняті люди і вони розвиваються самі. І також ми хочемо почути думку, як розвивати нашу громаду далі в піствоєнний час і як сьогодні бути нам з бізнесом, з працевлаштуванням. Це малого бізнесу дуже розвинені кав'ярні, це сітка закладів харчування, а також ми знаємо, що наш ринок – це також весь малий бізнес, який значну роль відіграє в сплаті податків саме в нашу казну міську. На захід запросили спікерів, які мають успішний досвід керування бізнесом під час війни. Учасникам форуму розповіли про програми підтримки бізнесу від міської ради та центру зайнятості, а також про грантові програми. Одна з грантових програм – це програма для підтримки виробничого сектору і сектору переробки. І вона передбачає можливість отримання гранту від 75 до 150 тисяч доларів для одного підприємства. Друга програма стосується людського капіталу і передбачає перенавчання тим професіям, які зараз є в дефіциті. Нині, за даними управління економіки, у Хмельницькій тергромаді зареєстровано більше 21 тисячі фізичних осіб-підприємців. Вони підтримують бюджет громади та допомагають Збройним силам України. Ще хочу подякувати вам за те, що, незважаючи ні на що, сумлінно платите податки. Завдяки цьому Малинський може насамперед бачити для себе головний пріоритет і працювати над цим пріоритетом. Звичайно, що це сила оборони. Все те максимально ефективно використовується і буде використовуватися. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.